Добрий вечір. Дай Бога на щастя, на здоров'я, на багато літ, аби ви діждали першого святого вечора від нині зарі. Здоров'я, у радості, у веселості, аби Бог помів дочекати. Те, що гості із Донеччини їхали більше тисячі кілометрів, щоб відвідати на Різдво наш край, звичайно, вже говорить багато. І їх очікування величного свята виправдались. Приїхали відпочити на різдвяні канікули. Нам тут дуже подобається. Хочеться побачити гори. Хочеться побачити традиції, культуру. Хорошо нас напоїли, накормили. Хороші люди, відзвичливі. Їздили на екскурсії, були у церкві. Дуже сподобалось, перший раз приїхали. Різдво у Гозі справді стало прекрасною різдвяною пригодою для дітей зі сходу України, де панує зараз сум. Наші родини із Гозда подарували своїм юним гостям найголовніше – родинний затишок. Дякуючи спільній роботі Надвірнянської районної державної адміністрації, волонтерів міста Дзержинська, нам вдалося запросити до нас Карпати на святкування Різдва Христового діточок. 28 дітей приїхало до нас, ми їх розселили по наших сім'ях. Дякую громаді села Гвізд, громаді Назавізова, ну, в першу чергу господарю цього дому, що прийняли діточок. І я думаю, що я впевнений, що Україна буде єдина неподільна, і що ми будемо такі подальші кроки робити. Господар другої хати, де приймали дітей з Донецької області, засвідчуючи свічку Святої Вечері, зазначив, що у нашому розумінні сім'я – це не тільки ті, що в хаті, це вся наша Україна. Ми кожного разу згадуємо тих, хто проживає в цій сім'ї, згадуємо тих, які далеко за межами України проживаючи, які на заробітках, які на даний час перебувають на бойових діях у зоні АТО. Але ми повинні пам'ятати, що не тільки ті, що живуть у домі, є сім'я. Є і більше, бо кожна ціла наша Україна – це є наш рідний дім. Ціла Вселенна, яку сотворив Господь, є дім, який сотворив для нас Господь, для нашого тут з вами перебування. Тож, я хочу, щоб ми, розпочавши цю святу нашу вечерю, домашню вечерю, згадали всіх воїнів, згадали всіх наших рідних, помолилися за тих, які потребують нашої найбільшої молитви, за тих вдовиць, за тих сиріт, які зараз самотньо перебуваючи, згадують, коли між ними був їхній батько, їхня мати, їхня сестра, їхній син. Але ми надіємося, що настане той час, що всі вони повернуться і створять єдину, міцну, сильну, єдину родину, наш дім, Україну. Прощаючись із Надвірнянщиною на Майдані Шевченка у районному центрі, гості з Донеччини розповіли про незабутні враження від Різдва, від поїздок у гори, від відвідин музею Надвірнянщини і музею нафти, наших водопадів і таке інше. Зрозуміло, що гостей просто шокували і наші котеджі. За їх словами, у вас кожен дім як замок, але найголовніше – гостинність людей. Большое спасибо місцевим жителям города Надвірного. За вашу доброту, за вашу відкритість, за ваше тепло. Ми побачили в вашому місті, в вашому всі традиції, звичаї, обряди, ігри. Чесно говоря, діти мої не хочуть уїжджати від вас. Надвірнянці з цікавістю слухали юних донеччан, які для них поки що такі ж незнайомі, як і ми їм. Але такі відвідини на Різдво справді єднають Україну. Дуже багато різних традицій та Коляду дуже гарно співають, ми самі ходили, нам дуже це сподобалось. Та ми, ну, не знаю, як інші, а я не хочу звідси, ну, від'їжджати. Тут дуже добре, гарно. Дуже багато різних емоцій. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи погорби Дніпрові. І озера, і Діброви, і Веселку, і Калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.